Дві медалі вибороли українські легкоатлети на чемпіонаті Європи у Белграді. Олеся Повх завоювала срібло у бігу на 60 метрів. Вона на фініші програла британській спортсменці 0,4 секунди. Є нагорода в активі естафетної команди. 4 етапи по 400 метрів дівчата подолали з третім результатом і отримали бронзу. Загалом на європейській першості українці здобули 5 нагород.